Якщо вони хочуть вижити, російським військовим настав час тікати. Їдьте додому. Якщо ви боїтесь повертатись до себе, додому в Росії, що ж? Хай такі окупанти здаються в полон. Ми гарантуємо їм виконання усіх норм Женевських конвенцій. Якщо ж вони мене не почують, матимуть справу з нашими захисниками, які... Суспільство, я хочу, щоб це розуміли окупанти. Не буде їм місця на українській землі. Хтось хоче знати, які у нас плани. Ви не почуєте конкретики від жодної дійсно відповідальної особи, бо це війна і так на війні. Але окупанти мають знати, ми будемо їх гнати до кордону, до нашого кордону, лінія якого не змінюється. Окупанти її добре знають.